І наша традиційна зустріч з адміністрацією нашої лікарні, і перше, не менш традиційне запитання, як у нас з народжуваністю? Да, пологів у нас за цей час, як ми відкрилися, 29, дівчаток у нас 16, хлопчиків 13, да. Пологи, дітки всі здорові, нормальні, тих, що відправляли на Київ, все добре. Лікарня працює в штатному режимі. З понеділка починаються медогляди вже на ЧАЕС, Чорнобильській атомній. Договір вже підписаний, графіки проходження медоглядів вже є. І відповідальний з ЧАЕС вже відпрацьовують свої карточки. Негативне запитання. Я знаю, що коли зі вівторка, мабуть, почали продавати водку біля фори, у вас збільшилась кількість пацієнтів. Я за це хотів би окремо говорити із представниками влади, поліції. Дивіться, ці ліки, які ми повинні тратити на людей, які захворіли, ми їх використовуємо на алкашів. Їх привозять в комі, їх привозять, вони п'ють, що попало. Остання негативна така, взагалі негативний випадок, це два дні назад прийшла випивша жінка 84-го року народження і померла вдома. Ранком її знайшли мертву. Друга така ще у нас негативна. Ну, воно не негативне, воно під час військових дій, воно так проходить. Ні патологоанатомічне відділення в Чернігові не працює. Судмедексперти, їх залишилося, по-моєму, 2 чи 3 в Чернігові. Вони працюють тільки по 200-х. Щоб були докази, які відносяться до, що випила сурогатові, померла, ми не можемо цього зробити. І також в Києві тільки 200-х. Судмедекспертиза тільки 200-х. Наказ, який вийшов по Вижгородському районі, в Вижгородському районі є наказ. Ми відносимося до Вижгородського району. Продавати алкогольні напої заборонено. Так само і в Чернігівській області. Заборона на алкогольні напої. Тут треба звернутися, я не знаю, навіть там... Ні, до місцевої влади і поліції. Тут є два органи. Так, і в людей же ж повинно бути якесь своя думка, що вони п'ють, що попало. Що, я не знаю, що вони там вживають. Якби судмедекспертиза працювала, ми б могли, це були б докази, що продають. Всі знають, де продають. Ну, вчора взагалі... Друге, що йде кримінальні травми. Завчора в нас було 3 кримінальні травми. Поножовщина на фоні алкогольного сп'яніння. Розумієте? І я знаю цих людей, ну, через те, що я їх знаю. Це люди вже в віці, вже один за 60 років. На фоні війни у них погляди різні на відношення до війни. Два наших порізаних, і один із Карховки. Ну, наші випивші, а це, що з Карховки, вони з сусідом заспорили, в них сварка вийшла із-за війни, він взагалі трезвий. Ми ж їх освідчуємо всіх. Люди, ми лікувати, я хочу попередити, хоч ми лікарі, ми відносимося до всіх хворих, а я рахую, що це теж люди хворі, які зловживають. Да. Ну, якщо ви хочете зняти стрес, ну є для цього в аптеках валер'янка. Можна обійтися і без... Ми ж не... Я сам собі казав, я теж не безгрішний. Ми всі... Ну, треба знати якусь міру і знати, як себе поводиться взагалі в колективі, не тільки в колективі, з ким ви... Не знаю, закінчиться це, воно вже закінчується насильно. Добре. Це вже
Через нас пройшло людей, які попадали в реанімацію, цих, слава Богу, витягнули. Це вже 6 людей, які попадали з інтоксикацією, невідомою речовиною. Ну, вона відноситься, може, пахне спиртом. Оце це таке саме погане, що ми могли б лікувати тих самих людей, давати капати там, розтвори ті, що використовують для хворих, дійсно людей, ми лічимо алкоголь. Хорошо, хай буде це на їх совісті, хоча вони відволікають врачів і ліки. Наскільки я знаю, ну, досить регулярно до вас поступають така допомога гуманітарна, і ну, при мені 3 рази скоро приїжджала, і ви отримуєте ліки. Вони всі ставляться на баланс. Всі відносяться, всі ліки, які ми отримуємо, вони переписуються. Частина ліків йде на Славмед. Ми з ними співпрацюємо. І ці ліки, які ну, відносяться там до терапевтичного профілю, вони йдуть на первинку. Первинка їх забирає. Значить, щоб отримати ліки, треба звертатись до сімейного лікаря. У нас є біженці, вони теж приходять, і ми не відмовляємо. Ми не відмовляємо і ближнім селам ні в пологах, ні в операціях, ні в перев'язках, ні в всьому. Наскільки я знаю, завчора тільки в хірургію звернулося хворих і онкохворих, було десь приблизно 5 чи 6 чоловік із сіл. Нікому ми не відмовили, хто б не приїжджав. Є ж, що немає ну, запису із сімейним лікарем, все одно біженці приходять і приходять на. Я не володію на сьогоднішній день кількістю біженців у Славутичі. Просто... Ну, біля 100. Да. Ну, вони роз'їхалися, багато людей ж повиїжджало. Да. Наводимо, я сам їздив. Особисто їздив в обласну лікарню, звертався до начмеда терапевтичного профілю, до начмеда хірургічного профілю. Ми налагоджуємо зв'язки із профільними лікарнями. Заходив у відділ кадрів Чернігівської обласної ради. Там же є лікарі, які залишилися без роботи і в районній лікарні, яку розбомбили. Ну, хочемо поповнити колектив лікарями, там, анестезіологом, педіатром, щоб не було ні черг, і щоб люди, коли захотіли, тоді. У нас цілодобово чергують лікарі, цілодобово, і дають невідкладну допомогу всім. Ваше побажання словчанам, ну, крім тих, хто випиває. Тим нічого не треба бажати. Люди, я просто хочу сказати, ну, таку складну годину ну, можна якось перетерпіти це все. Подивіться навкруги. Уже ж, хоч війна йде, але вона ж все зеленіє. А ви губите своє здоров'я ліками, які не ліки, які є не ліки. І вони не вилікують, і не знімуть вони стресу. Я хочу сказати, що з сьогоднішнього дня, наскільки я володію інформацією, відкриваються вже маршрутки, йдуть Чернігів-Київ з сьогоднішнього дня. І якщо консультація треба, да, по Чернігу ми можемо консультуватися з Чернігом. Хто хоче з Києва, може консультуватися з Києвом. Друге, що ще ми, у нас же є медперсонал, який потрапляє, поки не ходять маршрутки до Ніданчич, до всього ми хочемо налагодити, щоб підвозили своїх працівників на робочі місця без проблем. Бо із Пакуля, з нього ми раніше робили таке, потім вже в зв'язку з війною, нехваткою топлива в машинах. Скоро в нас працюють. Ми навіть також сьогодні перевезли
вже перевезли в обласну лікарню після дорожньо-транспортної пригоди в Неданщах. Ми положили його там, він такий тяжкуватий, ми сьогодні відправили його вже екстреною допомогою нашою, відправили у обласну лікарню. Обласна лікарня, я був на лагері, це теж там, бо вікон не було на першому поверсі в хірургічному відділенні, там забиті були щитами. Зараз хочу спитати, коли відкриється МРТ, бо МРТ було закрите. І з'їздить в пологовий будинок, наладити зв'язки по аналізах. А так відпрацюємо, замовляємо ліки, передають ліки, із Вінниці передають, із Києва багато передали ліків із Києва, які ну, треба. Я відвозив, є кількість ліків, наприклад, які вже підходить термін їх використання. Ми залишили собі на свою лікарню там кількість ліків, які ми можемо. Можемо, або вони потрібні були, я завіз, і завіз гуманітарну допомогу на обласну лікарню. Бо привезли із обласної лікарні досить багато ліків, ну там, я ж кажу, сроки підходять. Відвезли, в них теж в обласній лікарні і гумдопомога привозять, і все. Ну, трошки налагодилося, бо проїзд зробили більш-менш такий. І потік машин, що через Ковпита, що через Шеставицю. Ну, в Чернігові картинка не сильно така, дивлячись при в'їзді в Чернігів. Ну, місто там теж працює. Місто працює. Ну, я хочу вам сказати, що в зв'язку з війною з цією, я до кого не звертався, люди подобрішали набагато. Зробилися дружніші. І, наприклад, деяких там могли б відмовити, зараз не відмовляють геть взагалі. Привозьте, все зробимо, подивимося, що в Києві, що в Чернігові. Питання є, багато питань, але вони якось робляться, вирішуються і все. Та все буде добре. Все буде добре, так. Да. Все буде добре. Черги у нас до лікарів вже є? Черги? Ні. Наприклад, на вчорашній день було там 22 людини, загальна кількість стаціонарів. На сьогоднішній день вже було 37. Тобто їх відкривається, розумієте, люди є, які хочуть додому. Ми вже пішли на зустріч хворим. Ми, раніше у нас закритий був стаціонар, тобто як закритий? Якщо людина поступала, вона додому не ходила. Зараз ми пішли на зустріч хворим, є, що переживають, що живуть там вдвох, діти повиїжджали. Ми поробили дневний стаціонар, людина прийшла, полікувалася, отримала свої процедури. Да, і пішла додому, отримала фізпроцедури. У нас запрацювали фізкабінети, і все ми робимо все, щоб лікарня функціонувала. Дякую. Ще якісь, може, побажання для славутичан? Все буде добре.